Всім привіт! Ми побачили, що багато людей знімають відео по Resident Evil 4, і ми вирішили зняти відео з історією компанії Capcom та їх ігор. Поїхали! Компанія Capcom була заснована у 1979 році в Японії. Засновниками компанії були Кензі Інфуне та Тацухіко Канеко. На початку своєї діяльності Capcom займалася виробництвом та продажем гральних автоматів для аркадних залів. Проте вже у 1984 році компанія розпочала розробку власних відеоігр. І вже у 1985 році на ринок вийшла перша гра від Capcom. Серед ранніх ігор Capcom були такі хіти, як 1942, Commando, Ghosts in Goblins, Street Fighter та інші. В середині 90-х Capcom стала одним з найбільших розробників ігор для консолей, таких як PlayStation і Sega Saturn. Конфлікти історії Capcom були пов'язані переважно з правами використання персонажів з коміксів і мультсеріалів. Зокрема, 1994 року компанія опинилася в центрі скандалу через те, що вона використовувала персонажа Кептен Командо без дозволу правовласника. Крім того, у 2013 році Capcom була звинувачена у порушенні авторських прав на персонажа Данте з гри Devil May Cry. В 1991-му Capcom випустила свою першу гру для консолі SNES Super Ghost. А в 1994-му для консолі PlayStation Resident Evil. Ця гра стала однією з найуспішніших ігор в історії компанії і є першою грою у жанрі виживання жахів. У 2000 році компанія розпочала співпрацювати з Nintendo і випустила гру Resident Evil 2 для консолі Nintendo GameCube. У 2006 році Capcom випустила гру Dead Rising, яка стала однією з найпопулярніших ігор на Xbox 360. У 2018 році Capcom випустила гру Monster Hunter World, яка стала однією з найуспішніших ігор в історії компанії. Також у 2018 році компанія випустила перевидання гри Resident Evil 2, яке отримало високі оцінки критиків і стало одним із найкращих перевидань ігор в історії. На сьогоднішній день Capcom є однією з найуспішніших компаній в індустрії відеоігр, і ігри користуються величезною популярністю серед гравців з усього світу. Компанія продовжує розробляти нові ігри та розширювати свій бізнес, у тому числі й за межами Японії. З 2000 по 2018 роки Capcom продовжувала активно розвиватися та випускати нові ігри. У 2001 році компанія випустила гру Devil May Cry, яка стала однією з найуспішніших ігор на PlayStation 2. У 2005 році компанія випустила гру Resident Evil 4, яка отримала безліч нагород і вважається однією з кращих ігор у жанрі виживання жахів. У 2006 році Capcom придбала студію Flagship, яка займалася розробкою ігор для серії The Legend of Zelda на Game Boy Advance. У тому ж році компанія випустила гру Dead Rising, яка стала однією з найпопулярніших ігор на Xbox 360. У 2008 році компанія випустила гру Street Fighter 5, яка стала однією з найуспішніших ігор в жанрі файтинг. У 2009 році компанія випустила гру Resident Evil 5, яка стала грою, що найбільше продається в історії компанії. У 2012 році Capcom випустила гру Resident Evil 6, яка отримала змішані відгуки від критиків та гравців. Також у 2012 році компанія випустила гру Dragon's Dogma, яка отримала позитивні відгуки та стала однією з найуспішніших ігор у жанрі екшен-рольових ігор. Але у 2014 році компанія випустила гру Ultra Street Fighter 5, яка стала останньою версією гри Street Fighter 5. Також у 2014 році компанія випустила гру Dead Rising 3, яка стала однією з найуспішніших ігор на Xbox One. У 2017 році компанія випустила гру Resident Evil 7 Biohazard, яка отримала високі оцінки критиків і стала однією з найуспішніших ігор у жанрі виживання жахів. Також у 2017 році компанія випустила гру Marvel проти Capcom Infinity, яка стала останньою грою у серії Marvel проти Capcom.
У 2018 році компанія випустила гру Monster Hunter World, яка стала однією з найуспішніших ігор в історії компанії. Також у 2018 році компанія випустила перевидання гри Resident Evil 2, яке отримало високі оцінки критиків і стало одним із найкращих перевидань ігор в історії. З 2018 по 2021 роки Capcom продовжувала розвивати та випускати нові ігри. У 2019 році компанія випустила гру Devil May Cry 5, яка стала однією з найуспішніших ігор у жанрі екшен. Також у 2019 році компанія випустила гру Resident Evil 2, яка отримала високі оцінки критиків і стала однією з найкращих ігор року. У 2020 році компанія випустила гру Resident Evil 3, яка була ремейком гри з тієї ж назви, випущеної в 1999 році. Також у 2020 році компанія випустила гру Monster Hunter World Iceborne, яка була доповненням до гри Monster Hunter World. 2021 рік компанія продовжила свою роботу над іграми. У січні 2021 року компанія випустила гру Monster Hunter Rise для Nintendo Switch, яка стала однією з найуспішніших ігор на консолі. Також у 2021 році компанія випустила гру Resident Evil Village, яка стала 8-ю грою серії Resident Evil і отримала високі оцінки критиків та гравців. Крім того, у 2021 році компанія анонсувала нову гру в серії Street Fighter 6, але деталі гри поки не розкриваються. Загалом за період з 2018 по 2021 роки Capcom продовжувала випускати успішні ігри та зміцнювати свої позиції в індустрії відеоігор. Компанія також продовжує працювати над новим проєктом і планує випустити нові ігри в найближчому майбутньому. А зараз у компанії виходить багато хороших ігор. 2022 рік. 2022 року Capcom продовжила радувати своїх шанувальників новими іграми. Однією з найочікуваніших стала гра Dragon's Dogma 2, яка отримала позитивні відгуки та цікавий геймплей та захоплюючий сюжет. Крім того, компанія випустила нову частину серії Monster Hunter Rise, яка стала однією з найпопулярніших ігор року. 2023 року Capcom продовжила роботу над новими проєктами. Одним із найочікуваніших став реліз гри Resident Evil 9, яка обіцяє повернутися до коріння серії та здивувати гравців новими механіками та сюжетом. Крім того, компанія працює над новими іграми для платформ наступного покоління, такими як PlayStation 5 та Xbox Series X. Загалом за період 2022 року по 2023 роки компанія Capcom продовжує тримати свої позиції на ринку відеоігор та радувати своїх шанувальників новими якісними іграми. Ну а на зв'язку був Кіносоняшник. Всім бувайте! Побачимося у наступному відео.